Керівництво міста твердо вирішило розпочати будівництво нового палацу спорту вже цього року. Слідом за виконкомом позачергова сесія ухвалила рішення про розробку проектних робіт. Поспіх пов'язаний із прагненням мерії оперативно отримати гроші з держбюджету. Субвенція передбачає фінансування будівництва на 90%. Інші 10% витратять із міської казни. Щоправда, кошти надходитимуть дозовано протягом кількох років. Точних сум і графіку отримання державних грошей немає. Відомо, що загальний обсяг фінансування проекту становитиме близько 480 мільйонів гривень. Серед них приблизно 420 мільйонів надасть держбюджет. Чимало питань серед депутатського корпусу міськради викликало місце розташування спорткомплексу на вулиці Центральний аеропорт, якраз навпроти нового терміналу. Також частина обранців висловила незадоволення, що об'єкт врізається в зелену зону поблизу парку Аеропортовський. Відтак доведеться рубати десятки дерев. Представники влади натомість підкреслили важливість нового спорткомплексу для міста. Чому саме ця ділянка? Палац спорту розташовано біля аеропорту міста Одеси та в безпосередній близькості до кільцевої дороги, що з'єднує Одесу з найближчими містами Авідіополь та Чорноморськ та іншими містами України. Локація має позитивні характеристики щодо легкої доступності для автомобільного транспорту, який прямує з інших міст України, невелика відстань від центру міста та найближчих зелених районів. Ми розуміємо, що там зелена зона, там нет цінних пород деревьев, і ми планируем сохранить максимальное количество деревьев в рамках проектируемого объекта. И в случае, если понадобится вырубка деревьев, то будет полностью осуществлена компенсационная высадка деревьев. Багатофункціональний спорткомплекс має стати альтернативою палацу спорту на проспекті Шевченка. Він буде придатний до проведення змагань найвищого рівня – з баскетболу, волейболу, гандболу, міні-футболу та інших видів спорту. Також передбачається, що об'єкт стане концертною ареною. Якщо вдасться оперативно пройти всі процедури і підготувати необхідну технічну документацію, то роботи можуть почати вже цієї осені.